Знищені міста, тисячі вбитих та мільйони зруйнованих доль. Путін має на меті стерти ідентифікацію українців. Та й на росіян йому теж байдуже. Через розв'язану війну Україна-агресорка відкочується в середньовіччя. Рівень життя росіян стрімко падає. Дефіцит товарів, ріст цін, закриття підприємств і безробіття. Не зупиняють диктатора безпрецедентні санкції та зневага цивілізованого світу. Та чи є така сила та обставини, які здатні зупинити кровожерливого тирана? Запитаємо в народних експертів. Може, коли він вмре, не знаю. Тільки наша перемога, мабуть. Що ще? Наші війська і допомога їм в поставці вооруження. Думаєш, так? Не знаю, його смерть, мабуть. Не знаю, що його може зупинити. Його не зупинюють ні діти, да, как бы ні пожилі люди. Тобто не то, що розрушається у нас наша, ну, життя, да, звична. Тільки його народ може зупинити. Я считаю, народ его российский. Або наша віра, перемога. Слава Україні. Нічого. З небес якесь провидіння. Ніхто, мені кажеться, не зможе його встановити. Ну, тільки ВСУ, наша армія. Смерть. Усі цього хотів. Мені кажеться, цього больного чоловіка ніхто не зможе встановити. Ну, либо ответить ему контрнаступление. Ну, вообще, мы все ему желаем от всей души смерти. Ну, как-то так. Смерть его. Ну, и наша, и наши збройні сили України можуть зупинити, і все. Більше нічого не зможе зупинити. Смерть его. Это одно из единственных, что он не может остановить. Химарса может, скорее всего. Ну, вполне. Ну, если Путин сдохнет, тогда это его остановит. Уж точно. Ну, может, олигархи могут надавить еще, по идее. Ну, не знаю. Я думаю, если они сговорятся, его убьют. Закажут киллера. Да. Было бы неплохо. Не знаю, он все равно человек старый. Ему терять вроде нечего, поэтому... Ну, ничего, власть подержать, еще поиграться. Яичко. Поэтому, мне кажется, только смерть. Единогласно. Его смерть. Саме Путіна? Нічого, тільки смерть. Путіна може зупинити тільки смерть. Це людина, якій немає що втрачати взагалі, і з головою там не все в порядку. А взагалі така нація, як росіяни, не мають права бути взагалі. Треба туди ввести війська, розділити країну на окремі країни, там Башкортостан, Стан і все окреме. Без права мати свою армію, і все. І тоді буде мир в Європі.